2023 став роком чергових випробувань для Покровського району, як і для всієї Донеччини та України в цілому. І хоча в області і досі оголошено евакуацію, тут залишаються люди, які попри загрозу ворожих обстрілів гідно виконують свої обов'язки. У Покровському районі продовжують злагоджено працювати правоохоронці, медики, рятувальники, фахівці підприємств критичної інфраструктури. Я дякую всім мешканцям Покровського району, волонтерам, працівникам соціальної сфери, енергетичної сфери, які не словом, а ділом ведуть нас до нашої перемоги і забезпечують надійний тил нашим Збройним силам України. Наші воїни щоденно ризикують своїм життям заради майбутнього України, заради нашого завтрашнього дня. Захисникам і захисницям на передовій надзвичайно складно, та вони гідно тримають оборону. Сьогодні ми в молитвах за наших воїнів, які знаходяться на передовій, за тих, які, на жаль, знаходяться в полоні або поранені. Пам'ятаємо і вшановуємо усіх героїв, які віддали своє життя за нашу з вами державу, за Україну, за наше з вами світле майбутнє. Героям слава! І напередодні Нового року начальник Покровської районної військової адміністрації Володимир Замотаєв звертається до всіх жителів і гостей району з привітанням. Тож нехай 2024 рік принесе всім нам мирне небо над головою, без шахедів та ракет, мирні ночі, без звуків сирен, кожному з вас здоров'я, затишку в ваших оселях, ще раз мирного неба і разом йдемо до перемоги з Новим роком!